1542-й для боротьби з протестантизмом Папа Римський Павло III заснував конгрегацію доктрини віри – орган, що контролював діяльність інквізиції. 1925-й у Детройті, штат Теннессі, закінчився так званий «мавлячий процес». Вчитель Джон Скоуп спробував познайомити учнів із теорією еволюції Дарвіна, що викликало осуд суспільства. Безбожника покарали штрафом у $100. 1953-й на вітчизняних екранах відбулася телевізійна прем'єра фільму опери «Запорожець за Дунаєм» виробництва Київської кіностудії. 1956-й на площі Перемоги у Києві розпочали будівництво цирку. Купол зводили без допомоги підпору. У ті часи це вважалося новітньою технологією. 1960-й на Цейлоні, Шрі-Ланка, вперше у світі обрали главою уряду жінку. Прем'єр-міністром країни стала Сірімаво Бандаранаїке. 1970-й у Єгипті завершено зведення Асуанської греблі через річку Ніл. Будівництво найбільшої в країні гідротехнічної системи тривало 11 років. 1983-й на антарктичній станції «Восток» зареєстровано найнижчу температуру на планеті – мінус 89,2 градуса за Цельсієм. 1992-й. Сторожовий корабель СКР-112 під командуванням капітан-лейтенанта Сергія Нестенка підняв жовто-блакитний прапор і вирушив із Донислава до Одеси з метою увійти до складу Військово-морських сил України.